Шановні українці, всіх вітаю. Павло Сушко, заступник голови фракції «Слуга народу». Як народний депутат, хочу, щоб закони, які приймає Верховна Рада, функціонували не лише на папері, а дійсно працювали і застосовувалися на благо людей. Для цього свої права, як мінімум, потрібно знати. Звертаюся до осіб з інвалідністю та сімей, які мають дітей з інвалідністю. Чи всі з вас знають про своє переважне право на поліпшення житлових умов? Крім того, ви маєте право на пристосування вашого житла відповідно до ваших потреб. Якщо такі умови для вас не створені, маєте право вимагати їх забезпечення. Ці права і не тільки гарантує закон України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Детальніше на ньому зупинюся в частині забезпеченості і доступності житла та місць для паркування транспорту. Отже, стаття 29 цього закону декларує: особи з інвалідністю та сім'ї, в яких є діти з інвалідністю, мають переважне право на поліпшення житлових умов. Крім того, житло, під'їзди, сходові площадки будинків, в яких мешкають особи з інвалідністю, та сім'ї з дітьми з інвалідністю мають бути безбар'єрними та пристосовані до потреб таких людей, а також обладнані телефонним зв'язком. Забезпечити доступність жилих приміщень для цієї категорії людей зобов'язуються органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації, у віданні яких знаходиться житловий фонд. Якщо житло людей з інвалідністю не пристосовано до їхніх потреб і за умов, якщо неможливо його пристосувати, тоді за заявою людини з інвалідністю чи її законних представників вони мають право просити про заміну такого житла. Щодо доступності паркувальних місць для транспорту. Відповідно до закону, органи місцевого самоврядування забезпечують виділення земельних ділянок особам з інвалідністю із захворюваннями опорно-рухомого апарату під будівництво гаражів для авто поблизу місця їх проживання. Власники спеціально обладнаних чи відведених майданчиків для паркування забезпечують виділення та облаштування в межах майданчиків місць для безоплатного паркування транспорту, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять осіб з інвалідністю. Паркувальні місця для зазначеної категорії осіб виділяються на відведених майданчиках, у тому числі біля житлових будинків, крім індивідуальних житлових будинків, органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. На всіх автостоянках для зберігання транспорту, незалежно від форми власності, крім автостоянок гаражних кооперативів, облаштовуються місця для безоплатного зберігання за рахунок коштів місцевих бюджетів транспортних засобів осіб з інвалідністю. Шановні громадяни, щоб користуватися своїми правами і вимагати їх реалізації, ви повинні перш за все про них знати, вимагати в органів місцевого самоврядування забезпечення своїх прав. Їм надані повні повноваження під час децентралізації. Детальну інформацію і посилання на нормативну базу, що її гарантує в частині забезпеченості і доступності житла, а також безоплатного паркування транспортних засобів, викладу на своїй сторінці у Facebook для вашої зручності та задля використання. Крім того, як голова тимчасової слідчої комісії з розслідування випадків порушення прав дітей, до завдань нашої слідчої комісії під час виїзних засідань додаю ще й вибіркову перевірку забезпечення безбар'єрного доступу осіб з інвалідністю до свого житла та обладнання для них безкоштовних місць для паркування. Тепер в кожній області, окрім інспектування закладів для дітей, будемо перевіряти ще й виконання на місцях вимог цього закону. Дякую. Щиро ваш, Павло Сушко.